Міська рада прийняла бюджет Одеси на 2021 рік. Він складе майже 10,5 мільярдів гривень. Витрати заплановані на рівні 9,5 мільярдів гривень. Отже, головний міський кошторис можна вважати збалансованим. Найбільше грошей піде на зарплату працівникам бюджетних установ, а також житлово-комунальне господарство і дорожню сферу. Серед тих, хто отримує багатомільйонні дотації – міський громадський транспорт і тепловики. Останнім виділили 150 мільйонів гривень. Що стосується самого засідання, то тут було далеко не все так гладко. Так, депутат від фракції «Опозиційна платформа за життя» Роман Сеник запропонував колегам проголосувати за внесення на розгляд проекту рішення, яким передбачалося б створення міського реєстру рекламних конструкцій. Документам також пропонувалося тимчасово терміном на один рік зупинити видачу дозволів на розміщення білбордів, банерів та інших рекламних конструкцій. Це могло б розвантажити міські вулиці від рекламного засилля. У каждого депутата есть право внести с голоса проект решения. Если он будет поддержан сессией, то только после этого он выполняется, визируется, проверяется и тому подобное. Поэтому я хочу воспользоваться своим правом. Ну, немножко, извините, что я вас перебиваю, неправильно вы поняли норму регламента. Однак така конструктивна ідея не знайшла розуміння у міського голови. Більше того, була зустрінута вкрай негативно. Мовляв, з голосу такі пропозиції вносити не можна, це порушення регламенту. Виглядало це дивно, якщо врахувати, що представники депутатської більшості практикують зміни у порядку денному з голосу вже не перше скликання. До слова, про правила ведення сесії депутат фракції «Опозиційна платформа за життя» Віталій Саутьонков нагадав, що на минулому засіданні пропонувалися поправки до регламенту, що дозволяють вести роботу сесії російською мовою. Я бы хотел обратиться ко всем своим коллегам и сказать, что вы, я уверен, с удовольствием будете соблюдать закон и каждое свое выступление будете на украинском языке декламировать, а мы будем продолжать выступать на русском, несмотря на санкции. Однак і ця пропозиція була відкинута головою, що втім не завадило Геннадію Труханову більшу частину засідання проводити саме російською. Особливу увагу на сесію було приділено програмі здоров'я. І попри те, що частина бюджетних коштів запланована саме на охорону здоров'я, вже можна говорити, що коштів цих буде навряд чи достатньо. Зрозуміло, їх могло бути більше. Наприклад, якби міська влада взяла на себе сміливість і перестала розбазарювати дефіцитні гривні там, де б їх можна було заощадити. Наприклад, на штучну ялинку, яку встановлено на Думській площі. Про що міському голові заявив представник партії Шарія Ілля Фрейман. Що нам зараз потрібно в першу чергу? І тут ми отримуємо відповідь. Оказується, в першу чергу, те, що нам зараз потрібно, це 10-метрова ёлка, извините мене, і світящиеся звірушки, пінгвінчики, петушки, стоимостью в 2 мільйона гривень сумарно. Я прекрасно розумію, Геннадій Леонідович, що є поняття, це праздник, символізм, новогоднє настроєння, але нам потрібно бути скромніше. Я убеждений, і медицинські працівники, і психологи убеждены также в том, что терапия, в том числе прогулка возле елки новогодней, лечит, реально лечит. Зрозуміло, порятунком від коронавірусу могла б стати вакцинація населення. Ще один депутат від фракції «Опозиційна платформа за життя» Віктор Баранський запропонував розглянути питання про придбання вакцини від COVID-19. Аналоги российской вакцины «Спутник 5» есть уже в США и в Германии, но перспективы ее поступления в Украину остаются на сегодняшний день туманными. Наша политическая сила «Оппозиционная платформа за жизнь» считает целесообразным предпринять все необходимые меры для того, чтобы эта вакцина была сертифицирована и поставлялась бесплатно за счет городского бюджета нашим горожанам. Попри те, що за цю пропозицію більшість депутатів не проголосувала, міський голова Геннадій Труханов відповів, що дасть протокольне доручення профільному департаменту. У будь-якому випадку вакцина, на відміну від штучної ялинки на Думській, у врятуванні людей виявиться куди ефективніше.